3,5 тисячі українців загинули торік у ДТП. Кожен третій не був пристебнутий. Чи варто говорити про важливість пасків безпеки? Від листопада 2020-го за правилами в машині мають пристібатися всі – водій і пасажири. Та більшість українців не турбують ані норми закону, ані шокуюча статистика, ані штрафи. Щодо останнього, то тут і логічно, бо кого злякаєш покаранням у 51 гривню. Владислав Круглов про те, чого може коштувати нехтування паском безпеки. Ось так зовсім безтурботно, без пасків безпеки водії та пасажири наражають своє життя на небезпеку. Більшість дорожньо-транспортних пригод з непристібнутими пасажирами автівки закінчуються трагічно. Ці ДТП смертельні, і в усіх цих аваріях люди загинули, бо не були пристібнуті пасками безпеки. Ті, хто сидів спереду, вилетіли через лобове скло. На задніх загинули від отриманих травм усередині салона. Утім, постійні новини про смерті на дорогах та намагання влади черговим жорстким законом заставити пасажирів та водіїв пристібатися – марні. Скажіть, будь ласка, у вас є ремінь пасивної безпеки? А чому не користуєтеся? Прошу пробачення. Давайте ми застебнете і на наступні рази будете користуватися. То у вас є ремені безпеки? Є. А можете ними користуватися? Якщо через кожних 5 минут виходиш і заходиш із машини, ну, дивіться, ви ж... вони отут. Лише після зауважень, а у деяких випадках навіть вмовлянь зі сторони поліції, водії погоджуються застібнути пасок безпеки. Звертаємо на це увагу, це досить важливий такий аспект. І не тільки перевіряємо і... скажімо так, контролюємо, а ще й притягуємо до відповідальності. Лише за минулий рік ми притягнули до відповідальності за даний вид правопорушення 370 тисяч разів. Не пристібаються не лише водії, порушують здебільшого саме пасажири. У поліції кажуть, люди, сідаючи у машину, здебільшого впевнені. За кермом професійний водій і їм нічого не загрожує. Ті, хто сідає на задні сидіння автівки, взагалі відчувають себе у повній безпеці. Чаще всего пристегнутый пассажир сзади – это пассивная безопасность, опять же, для пассажира, сидящего спереди. Пассажир, сидящий сзади, мало того, что у него будут тяжелые увечья, и точно такие же тяжелые увечья он нанесет пассажиру, сидящему спереди, даже если он будет пристегнут. Майстер спорту з автомобільної їзди Дмитро не лише розповів, а наглядно показав фактам, як на невеликій дозволеній швидкості, лише 50 км на годину, при різкому повороті людину може кинути по салону. Навіть якщо ви потрапите у несерйозну ДТП, відсутність пасків безпеки може не лише травмувати вас, вбити. Все тому, що при зіткненні у автівках спрацьовує подушка безпеки, яка має рятувати. Утім, вона пристосована лише під пристібнуту людину. Если же мы будем находиться не пристегнуты, мы будем при ударе разгоняться в сторону скрывающейся подушки, которая раскрывается примерно на скорости в 300 км в час. За 2020 рік в Україні сталося 168 тисяч ДТП, з них 26 тисяч з постраждалими. І ця статистика не лякає людей. У патрульній поліції кажуть, водії та пасажири порушують, бо штраф за відсутність паска безпеки смішний. Штраф за... це правопорушення 51 гривня. Ми неодноразово вже підтримували і законопроєктів, які покликані збільшити відповідальність. Зараз в першому читанні прийнято законопроєкт, який підвищує відповідальність за цей вид правопорушення до 510 гривень. На дорогах України минулого року загинуло понад 3,5 тисячі людей. Кожен третій загиблий, будучи у машині, не був пристібнутий пасками безпеки. Владислав Круглов, Катерина Рудешко, Олександр Пономарьов, Юрій Грядовкін. Факти. ICTV.